Донька Скрипаля Юлія перебуває під охороною на військовій базі задля її безпеки. Про це з посиланням на власні джерела повідомило видання The Sun. Її батько й досі в лікарні у Солсбері. Його стан також стрімко поліпшується. Втім, ефект нервового агента недосліджений, і проблеми зі здоров'ям можуть поновитися, кажуть медики. Нагадаю, колишній розвідник Сергій Скрипаль і його донька Юлія були отруєні речовиною «Новичок» 4 березня у британському Солсбері. Позавчора Юлію виписали з лікарні.